заручники та заклеювала рот скотчем. Так, в одній із груп Луцького дитсадочку номер 37 виховували 4-річних дітей. При цьому сама вихователька малюкам говорила, що це секретик. В адміністрації закладу факт підтвердили. Ніколи подібних ситуацій не траплялося. Людина має практично 30 років педагогічного стажу. Працює в цьому закладі вже дуже давно. Моя позиція керівника то однозначно така, що має бути все в інтересах дитини. Шоковані діями педагогині і в управлінні освіти. З нею вже встигли поспілкуватися і переказують, як вона пояснила свою поведінку. Був скотч, тому що вони займалися маркіруванням, бо дітки обривають ті всі картинки, які скотчем таким канцелярським приклеєний. Скотч був вузенький. Він дуже шумів, дуже кричав. Мама стверджує, що він активний хлопчик. І вона, маючи скотч в руках, каже, зараз заклею ротика. Ну так, як його прилякала. Так пояснює вихователь. В рамках службового розслідування з дітьми працює психолог. Горовихователька ж нині відсторонена від роботи. А в управлінні освіти прийняли рішення звільнити її з посади. Але кажуть, скоріш за все, жінку просто переведуть працювати в іншу групу чи інший садочок. Людині 56 років. Скажіть, як я би вчинила з чисто людської позиції, якщо би не дозволила їй допрацювати і дослужити в тій сфері, в якій вона пропрацювала 30 років. Чи був цей випадок поодинокий, чи вихователька часто дозволяє собі таку поведінку, невідомо. Будемо лише сподіватися, що таких педагогів у житті дітей більше не буде.